наші поляки то ж мали нас то, понавішували лахи, що його покрали, поздирали що з нас. То мій чоловік був на стації, ми на стацію втікали. На стацію вони втікали, бо вони нас били, рабували нас і жили, забрали нам коні. Коні маємо, троє коней, і маємо і бульби, і маємо то все, що ми мали, вони то передали. І то, то. Я так, і я пішла на стацію, йду додому, я там і за невістку була. І вже думаю, і будемо там їсти, зварити, то, а мій чоловік то був на стації там. Ну, а брат чоловіків, найстарший, він Михалко був з цього Так. року, то він вже немає його, він нема, помер давно. То. І ми втікали так на стацію, що сонце світило високо, і ми втікали. І він і біжчик, той Михалко приїхав. Я пригнала корови, а він пригнав коні. А королів ми мали багато то. І то. І не пощадали. Я дайте озвару їсти, щось то. Не то пощадали. Я сидів без вікна, я кажу, йой, а тато в щирі. Я курку дай на заріжемо курку в боту. І то. Тато, а я кажу, то подивіться, поляки, я ж кажу, їду на конях, то, а він прийшов до мене і до Михалка, до брата чоловіка. Тихо, бач, коляки, коні пішли на фурманку, за півгодини коні будуть. Ну що ж, я сказала там моєму чоловікові, ну що ж то, де він що, то кушаря були войско, і де дігнав коні? І воно забрало, дітко знає, де пігнало. І так було, і ми втікали, втікали, ми втікали, без того, і так ми то втікали, без чан ми їхали, втікали, і то москалі були граничі, а